Колись вони вирішили оприлюднити свої кулуарні бесіди і придумали такий застільний формат – програму «Доживемо до понеділка». Потім трапилася вимушена перерва в зустрічах трійки гравців. Небагато, немало – на 3 роки. Я на самом деле отношусь к этому возвращению или возобновлению достаточно спокойно, объясняю его тоже спокойно. То есть там, по идее, это можно договориться до каких-то сакральных там вещей. А Троица, то есть это опять у нас выходной? Воскресенье, да. Так мы, то есть наш праздник, мы же тоже трое. Доживем до понедельника. На этой агностической ноте. Жартувати на межі фолу – стиль Григорія Гельфера та Євгена Гендіна. Дає про себе знати роботи в театрі КВН ДГУ. А тут у програмі посеред них завжди є такий врівноважений фактор в обличчі Бориса Васильєва. Але цілком ймовірно, що він їх і надалі не зупинить. Ми стали на 2-3 роки старее, а значит, передача будет динамичнее, интереснее, потому что нам не так много осталось, надо больше успеть вот, со зрителями. Поэтому, я надеюсь, мы остались такими же, как были, только стали еще мудрее, еще адекватнее, еще опытнее. Втроем гораздо больше шансов найти что-то позитивное, чем одному. В 3 раза больше шансов. Это будет добрый конфликт, который будет разрешаться улыбкой, смехом, я надеюсь. Для оновленої програми на 11-му каналі роблять анонси і заставки. Те, що зараз відбувається у студії, веселить всіх присутніх. Відомо, що у кінцевому варіанті коротких анімацій трійка співбесідників постане на екрані в ролях сміливих і безкомпромісних учасників масових процесів у місті. Не ми придумуємо, життя придумувати. Окружаючі нас люди стараються нам допомогти, політики, депутати, чиновники. І ми тільки от це як-то... Как ложкой пенку снимаем и в студию. И вареница готова. Все такое вкусное. Надо добавлять укроп. Час змінюється, і це ще один привід шукати взаєморозуміння. Іноді через театральну імпровізацію, як це любить робити Євген Гендін. Сейчас несколько все это окарикатурено и клишировано. Сейчас куча режимчиков самых разных. Это передача, мы будем говорить, режим сейчас или не режим, лежим или не лежим. Сейчас очень не черно-белая ситуация. Не черно-белая, потому что она мутна. Разворошить, чтобы синие прозрачные воды Днепра осеняли. Я специально буду не заканчивать эту фразу, а закончу ее уже в программе в эфире. Возраст и профессия его не научили цинизму такому. Навколо цих 3 джерел енергії, які постійно видають хвилюючі думки і часом будують нереальні плани, створюється зона непереможного оптимізму, що так до душі Григорію Гельферу. Ми входимо в цю воду 2-й раз, ну, уже научившись плавать, уже, так сказать, такие закаленные. Думаю, встреча со зрителями будет такой взаимоожидаемой и, наверное, радостной. Такой. У день, коли це відбудеться, саме 5 березня о 19:30 Борису Васильєву, Євгену Гендіну та Григорію Гельферу, звісно, буде про що поговорити. Не лише тому, що політики та господарники підкинуть теми, а й тому, що з весною все оновлюється. І щотижня все цікавіше доживати до понеділка. Ірина Каблицька, Олександр Пронський, Олександр Дубина. Новини 11-го каналу.